дня. Поділіться вашими враженнями від прес-конференції, взагалі від вашого порядкового номеру, під яким ви виступатимете у фіналі нацвідбору. Чи вам подобається, ви виступаєте під 10-м номером? Які ваші враження? Ми дуже задоволені. Ми ще краще розповідали, що перед виходом на конференцію ми дивилися нумерологію. І кожну цифру, що вона означає, я кажу, Таня. Це Таня. Таня, ми маємо мати або 10, або 11. Це є дуже класні цифри. І коли ми вибрали 10, це просто вау. Тому що 10 – дуже сильна цифра, дуже магічна, фантастична. І саме такий десь наш є номер. Так, ми так зрозуміли, що ця цифра повинна обрати нас, і ми її. Ну, насправді, взагалі, це не тільки астрологічно якось поєднано, насправді, реально, учасники виступають під кінець, вони краще запам'ятовуються, тому, я думаю, вам дуже сильно пощастило. Так, які взагалі, що ми можемо від вас очікувати на відборі? Саме, можливо, ви можете розкрити якісь деталі постановки, або якщо їх немає, можливо, якісь свої власні побажання? Я вважаю, що це буде просто буря емоцій різних. Це буде пережиття емоцій в кожному з нас і в кожному глядачі. Це буде дуже круте шоу. Це буде 3 хвилини максимального кайфу і заряду. А взагалі, уявімо, що ви перемогли національний відбір. Уявімо. Що для вас, представити Україну на конкурсі, і який ви меседж хочете донести європейським глядачам? По-перше, це є для нас ще одна така європейська площадка, європейський майданчик таких масштабів, на якому ми можемо пропагувати українське і заявляти свою відмінність між нашим сусідом. А який наш меседж? Меседж в тому, що наш народ не сильний і непереможний. І якщо кожен народ буде боротися за свою свободу, за свою землю, то він обов'язково буде переможним. Так. І насправді, якщо все ж таки забігаючи наперед і роздумувати про те, що ми будемо представляти Україну, то ми з гордістю це будемо робити, бо наш гурт дуже багато працював над тим, аби потрапити сюди в десятку. І ми гідні цієї десятки і гідні насправді перемоги. Тому покажемо максимальний результат. 100% наша пісня сподобається як і українському, так і європейському глядачу. Особливо європейському, бо ми вже виступаємо не перший рік за кордоном, і ми розуміємо, що нашу творчість сприймають. Тому робимо все на максимум. Ви, якщо не помітили, то ми перший в Україні гурт, який на Євробаченні представить цимбали. Серйозно? Так. Це дуже цікаво. І ми будемо в жіночому колективі теж перший гурт, який представить Україну. Який би то ще факт назвати? Театрально-музичний гурт. Тобто так, у нас поєднана етнодрама. І кожну пісню ми розбираємо за драматургією. І додаємо акторські і театральні такі дуже смачні маски. Чекайте перформанс. Так, це буде вау. Дякую велике за інтерв'ю. Бажаємо вам удачі на національному відборі та гарного виступу. Дякую.